17 липня прикордонники перевірятимуть військовий квиток у всіх чоловіків від 18 до 60 років. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, 16 липня спливає двомісячний термін, протягом якого українці мали оновити свої військово-облікові дані. Тож на наступний день при перетині кордону необхідно буде показати паперовий або електронний військовий документ. При його відсутності громадянам відмовлятимуть у виїзді з України. Ну і далі з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пан Андрій, доброго дня, слава Україні! Героям слава, вітаю! Дуже радий вас бачити, лише багато чув і бачив в документах, скажімо так. Скажіть, хто після 17 липня матиме право виїжджати за кордон? Власне, категорії громадян України, прив'язуємося в першу чергу до чоловіків у віці від 18 до 60, адже саме ці категорії тимчасово обмежено залишати межі держави на час воєнного стану. Так от, категорії, кому дозволено виїжджати, вони на даний момент незмінні. Правила перетину кордону – це постанова уряду номер 57, чітко регламентує всі категорії осіб, які умови перетину кордону мають бути дотримані для того, щоб чоловіки мали можливість виїхати за межі України. Я не виключаю, що можуть бути в найближчий час внесені зміни і до правил перетину кордону, але будемо вже про них говорити детальніше пізніше, коли уряд прийме такі зміни. Але, власне, з 17 числа, на додачу до тих документів і до тих умов перетину кордону, які зазначені, ми перевірятимемо і військово-обліковий документ у всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60. Фактично, це може бути, як ви зазначили, військово-обліковий документ в паперовій формі або в електронній. Єдине, що можу наголосити, що категорії, кому дозволено перетинати кордон, багато. Я просто ілюстрацію показую, це саме те, що будуть перевіряти, правильно? QR-код, який має бути. Зараз от покажу, точніше, о. Ні, це ви показуєте там штрих-код. Ну, в паперовому військово-облікованому документі, якщо ви підпадаєте, до прикладу, під відстрочку, яка дає право на виїзд за межі України, або виключені з військового обліку, це має бути чітко записано саме в паперовому військово-облікованому документі. Або отримати в територіальних центрах комплектування довідку виписка. Довідку про надання відстрочки за встановленою формою. Якщо ж це військово-обліковий документ в електронній формі, то, власне, там в резерві плюс варто згенерувати QR-код, що і прирівнює його тоді до електронного документу. І, власне, також треба звернути увагу, чи прописана там умова, за якою дозволено виїжджати. Ну, та ж сама відстрочка або виключення з військового обліку. І на якій підставі. Є і інші категорії громадян, які можуть виїжджати. До прикладу, водії, які здійснюють перевезення вантажів та пасажирів. Або ж інші особи, які, до прикладу, супроводжують людей з інвалідністю. Це там працівники залізниці, працівники авіаційної та морської галузі, які прописані також в правилах перетину кордону щодо можливості виїзду за межі нашої держави, то для них також є обов'язковим наявність військово-облікового документу, але, власне, про зазначенням про взяття на військовий облік. Пан Андрій, я не до кінця зрозумів. То, що я пройшов оновлення даних, мені вклеїли цей штрих-код, це ще не те, що я маю показувати на кордоні, якщо я буду там, наприклад, вести гуманітарний вантаж і їхати, це не те, що будуть у мене перевіряти. Дивіться, не варто плутати наявність військово-облікового документу з практикою перетину кордону. Так. Якщо ви, до прикладу, плануєте їхати для перевезення гуманітарної допомоги, така особа має бути в системі шлях і мати розпорядження, відповідно, Міністерства інфраструктури або ж обласних військово-цивільних адміністрацій. Це категорія і умова виїзду. Але на додачу
вам треба буде мати військово-обліковий документ з взяттям на військовий облік. І ще раз, для особливо, тобто те, що я пройшов, оновив свої дані, я ще не взятий на облік, виходить? Ну, власне, якщо ви оновили дані, то так, ви взять на військовий облік. У вас тоді є... я ставлю вам запитання, тоді що я ще маю показати? Ось QR-код, за яким можна пройти і перевірити, що я на обліку. Дивіться, не треба плутати категорії, кому можна виїжджати за межі України і що має бути в військово-обліковому документі. Якщо це людина, до прикладу, яка їде для перевезення гуманітарної допомоги... От, наприклад, має... давайте на цьому зупинимося, через систему «Шлях» і так далі. Отримані наявність інформації про таку людину в системі «Шлях», так, відповідне розпорядження військово-обласних цивільних адміністрацій... Або інфраструктури міністерства. А також військово-обліковий документ, який у вас є. Якщо ж людина, до прикладу, їде як багатодітний батько, то йому, власне, потрібно військово-обліковий документ також, в якому буде зазначено відстрочка від призову через те, що він є багатодітний. Або це ж стосується осіб, які виключені з військового обліку, чи відповідно до висновку військово-лікарської комісії, за станом здоров'я. То у них в військово-облікових документах має бути також прописано саме ці пункти, які дають їм право на перетин кордону. Тепер зрозуміло. Ну і дякую вам за ваше роз'яснення. Тепер все стало на свої місця, тепер стало зрозуміло. Ну і, звичайно, от як артист ще запитуюся, та сама схема відбувається, коли, там, наприклад, міністр культури пише лист з проханням для перетину кордону такого-такого артиста для там проведення благодійного концерту чи аукціону по збору коштів для ЗСУ, наприклад, за кордону. Всі ті ж самі документи, які додаються до і тих людей, які занесені в систему «Шлях». Я правильно вас зрозумів? Я на початку говорив, що це стосується всіх чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60, до 60 років. Не важливо, за якою умовою вони перетинають кордон. Важливо наявність військово-облікового документу, але для окремих категорій, такі, які підпадають під відстрочку, як багатодітні, як ті, які самостійно виховують дитину до 18 років, або ж в кого є дитина до 18 років і дружина проходить військову службу за одним з видів військової служби, що дає їм також право на відстрочку, має бути обов'язково запис або відмітка в військово-облікових документах, чи то в паперовій, чи в електронній формі, про надання цієї відстрочки. Бо це є однією з умов виїзду таких чоловіків. Тобто для них не тільки наявність військово-облікового документу, а саме зазначенням і відстрочки. Пане Андрію, дякую за змістовну відповідь. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякую.